Иди сюди, тихо, я знімаю влог. У нас відйомка серіалу. Якого? Ну, серіалу. Такі, не можна звідки давати, до нас може бути претензії. І що, мене штрафували? Правильно зробили, що їх завалив. Коротше, вирішив я знімати знову влоги. Не знаю, чи то нормально, чи мене ще хтось дивиться. Якщо може ще хтось дивиться, то класно. От. На YouTube забив вже більше ніж 2 місяці і нічого так не викладав. Ну, якісь там 1-2 відео в місяць і все. А зараз хочу пробувати. Зараз там весна скоро прийде, скоро там відоси можна буде знімати. І от, я хочу попробувати. Да. Вертаюся, коротше, вертаю собі форму. От. От все, що я хотів вам зараз сказати. Далі дивіться той влог, який в мене зараз... Блядь, що я пизджу? Ще дивіться влог, ставте лайки, підписка на виїзді, і все буде класно. Так, я сижу в ванні на унітазі. І... все. А покажи, блядь, бо вирубайте зараз нас. Добре. Походка льва. Йоу. Саламанда. Вова! Вова! Пригай! Можеш тут піти посніг? Та блядь, вставай, вставай. Пригай. Я тільки одного, і сьогодні буде вода. Вова, бля, закадровий голос, нахуй, який зараз мається? Я мав би якусь, блядь, кілограм 50 цеглок, я робив, або пробував би стопати. Вони хрускі? Хрускі. Та то скільки, дебіл? Я знаю. А ну, дійдеш до льоду? Куда? Туда дійдеш? Там сніг, блядь. Фотки дивись, ти у сосештом. Давай, давай, вверх, вверх, вставай, вставай. Сосе. Та, блядь, Вова. Сосе, блядь. Та, Вова, блядь. Та, тихо. Раз. Зараз, піднімай. Зараз. Сука! Ну як він защіпається, блядь! Сука, як ви його сосали там, блядь! Відсосали біля дерева! Дивіться, смертельні новини. Зараз прилетить нашому пасажиру у лице яйце. Твою мать! Давай, співай! Співай! Хеппі Нью-Йорк! Дякую, мабуть! Ебать, наебаш! Что ты копаснул, ты сюда записал? Опа, кончил. Кончаю, блядь. Ми, короче, на центрі зараз знімаємо цей серіал, і до нас йде якийсь там мужик. Йде сюди? Чуєш, їх двоє. Та чувак, ти боїшся. І, короче, йде мужик і зараз щось буде говорити. Чи подумали, що ми атеїсти? Повертай.
У нас відйомка серіалу. Якого? Ну, серіалу. Не можна звідки давати, до нас може бути претензії. Ми щось тут робимо. Ми щось зламаємо. Ну. Ти розумієш, що це місце? Ми тут нічого не робимо. Я знаю, що таке цвинтар. Ми прийшли, ми навіть нічого не будемо показувати. Нам треба відйомку, один епізод зазняти і все. Ну, як і не атеїсти. І ще щось там, що ви могли собі подумати. Хочете подивитись зараз, що ми будемо робити і все? Щоб не було ніяких претензій до нас, що ми щось тут ламаємо. Ще нічого не треба. І що ви мене штрафували? Та що ти, сука, йдеш як дебіл? Давай ще раз. Та швидше. Давай. А за що ти сів? Дебіл, сука. Та все, блядь. Все, зупиняй, Юра. А чим? Та давай. Ну, нажав. Ти вже нажав? Блядь, давай ще. Ти ёбнуть. Ти правильно зробиш, як завжди? А моя... Ну ти дебіл, сука, ну блядь, нах... Та нахуй ти там, блядь, твого, блядь. Ти правильно зробиш, як завалив. Ha ha ha!